Ще однією сторінкою благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги КР-2.0» став концерт «Танці нескорених», що відгримів у Палаці культури «Центральний». Ольга, учасниця ансамблю «Веселка», також долучилася до марафону та вирішила подарувати глядачам неперевершений єврейський танок. Сьогодні я буду танцювати єврейський танок. Такі заходи наразі дуже важливі, тому що люди можуть відволіктися, задонатити кошти на автомобілі, на дрони. Благодійний концерт об'єднав на одній сцені 12 колективів нашого міста, такі як «Веселка», «Вітражі», «Калинонька», «Ноктюрн» та інші. Вхід на захід був можливий завдяки донату від 100 гривень. Ці кошти доєднаються до єдиної криворізької скарбниці, в яку збирають кошти заради купівлі пікапів для наших оборонців. У рамках марафону «Єднаємось заради перемоги КР» сьогодні у Палаці культури «Центральний» відбувається благодійний концерт «Танці нескорених». Ми запросили до участі у цьому заході 12 колективів, танцювальних колективів нашого району, не тільки нашого району, взагалі нашого міста. Тож сьогодні свій талант, хореографічний талант будуть дарувати наші вихованці хореографічних колективів. Ну і звісно, будемо збирати на пікапи, які сьогодні так необхідні нашим військовим. Заступниця голови Ради оборони міста Вікторія Третяк зазначає, що подібні заходи наразі вкрай важливі, адже ми не лише підтримуємо наш культурний фронт, а ще й допомагаємо тим, хто кожен день ризикує своїм життям заради мирного неба над Україною. Прекрасні заходи проводить наша арт-культура спільно з Радою оборони міста Кривого Рогу. Акція «Сім пікапів, сім районів». І сьогодні теж в цей чудовий день ПК «Центральний» проводить зранку тут багато дуже заходів і благодійний концерт. Зібрались чимало найкращих колективів міста, в тому числі і моя маленька донечка сьогодні буде танцювати, тому в мене такий хвилюючий момент. Дуже радісно бачити і хвилююче, що люди підходять, приходять, донатять для ЗСУ, тому що це сьогодні вкрай важливо і величезна вдячність всім криворіжцям, нашій культурі, ПК «Центральні», звісно, радіообороні міста. Тож містяни продовжують активно об'єднуватися, донатити та дарувати один одному гарний настрій заради спільної мети, такої довгоочікуваної перемоги та щасливого майбутнього для нашої України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.